Ми з вами тут зібралися на відрізку Київської вулиці, де саме в цьому місці історія України змінилася назавжди. На цьому місці велике братство безстрашних людей заплатило найвищу ціну за свободу нашої з вами держави. Тоді вони ще не знали, що беззбройними вступають в один із перших боїв за незалежність. Війна, яка триватиме не один рік, забере на небеса ще не одну сотню наших героїв. І тоді країна не відала, який же лютий і підступний ворог нам протистоїть. І що постріли снайперів на Майдані були фактично першими пострілами агресора в душу нашої держави.